ми дуже близькі зараз до того, щоб врегулювати питання газової суперечки з Російською Федерацією. Я думаю, що я сподіваюся, що значний прогрес буде продемонстровано 17 жовтня в наступну п'ятницю в Мілані, де серед інших питань, серед питання мирного плану, серед питання припинення режиму припинення вогню, серед питання перевірки виконання домовленості, досягнутих під час підписання Мінського протоколу і Мінського меморандуму, одною з основних тем буде питання енергетичної безпеки. Я особисто не маю жодного сумніву, що ризиків того, що у нас взимку не буде газу, не існує. Ми сьогодні зробимо все для того, щоб це добитися. Ми маємо розуміти, що проблема не лише в протистоянні НАК «Нафтогаз» і РАО «Газпром», не лише в Стокгольмському процесі. Питання в тому, щоб вийти на той компроміс, який дозволить використати помірковані фінансові можливості України для забезпечення як транзиту, так і постачання газу в Україні. Ми вважаємо, що пропозиції України є абсолютно чіткими, абсолютно конкретними, обґрунтованими і впевнені в тому, що ми вже значно ближче в вирішенні цього питання, ніж до цього. До речі, залишається дуже складним питання забезпечення газом окупованих територій. Бо фактично сьогодні готівкою гроші там з людей збираються, а Україні не передаються. Україна не отримала жодної копійчини за газ, який постачається на ці території. Також складно є питання щодо забезпечення електроенергією, вугілля. Так що це комплексне питання, і питання енергетики, і питання миру є дуже взаємопов'язані. Дякую.